приїхали. Ця порода називається білий велетень. Кролики швидко набирають вагу і мають дуже пухнасте хутро. Ці вухані виведені в Росії за спеціальною системою. Щоб стати акселератом, треба бути 60-м поколінням кролів, які жили у клітках із витяжкою. Себто вони вдихають лише чисте повітря. Тому, кажуть знавці, у вуханів хороший імунітет, стійкий до різних інфекцій. Завдяки цій клітці імунітет в них дуже високий. Полуавтоматична система, тобто бункерна кормушка, яку раз в тиждень засипають, і екскременти. Скочується вниз відро, і щоб вони не вдихали цього, стоїть витяжка. У щоденному меню акселератів три страви – комбікорм, сіно та вода. А ростуть вухані так швидко, як тісто на опарі. 4 місяці, 4,5 кілограми живої ваги. Тушка має в районі від 2300 до 2700. Простий кролик до такої ваги треба годувати 8-10 місяців. Та й кажуть, м'ясо у них без запаху і засвоюється набагато краще, ніж звичайна кролятина. Хутро акселератів інколи плутають із розкішною шиншилою. Підпух великий, шерсть гарно тримається, волосяний покров ліпший набагато. На цій кролячій фермі більше сотні кліток. Тут до мінімуму звели контакт тварини з людьми. Самки народжують часто і багато, а самці досягають зазвичай 10-12 кілограмів ваги. Він зараз живе як в 5-зірковому готелі. Незабаром тутешні кролівники планують перетворити 5-зірковий кролятник на справжню племінну ферму. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+1.